час все більше пацієнтів звертаються до нас із проблемами опорно-рухового апарату. Коли дитина народжується, її стопа має абсолютно плаский такий вигляд. Те, що ми називаємо зводом або склепінням стопи, утворюється до трьохрічного віку, коли дитина освоює навик прямоходіння, тобто встає на ноги. І саме це утворення, звід або склепіння стопи, воно допомагає нам правильно розподіляти навантаження на всі ланки опорно-рухового апарату. Якщо у нас є така проблема, як плоскоступість, якщо у нас є такі проблеми часті дитячого віку, як вальгусне або варусне, назовні або всередину, така викривлення стопи, то, як правило, це за собою потім буде тягнути те, що у дитини будуть розвиватися проблеми з хребтом, це можуть бути сколіози, а далі це буде іти перекос тазу, і далі це будуть уже втягуватися в патологічні процеси суглоби, і взагалі це буде відображатися на загальному стані і розвитку, фізичному розвитку дитини. Тому дуже важливо, по-перше, допомагати стопі правильно формуватися, а по-друге, не заважати. Звісно, що для того, щоб ми допомагали, ми повинні дитині приділяти увагу, виконувати з нею комплекс зміцнюючих для зводу стопи вправ і, що дуже важливо, обирати для дитини правильне взуття. Багато мам задають питання, а яке ж взуття правильне? Є декілька критеріїв, до яких слід дослухатися і які слід враховувати при виборі дитячого взуття. По-перше, дитяче взуття воно повинно фіксувати ніжку. Тобто ніжка не повинна хитатися у взутті, повинна бути зафіксована п'яточка абсолютно. Якщо це ортопедичне взуття і є вже якісь проблеми зі стопою, тоді окрім п'ятки повинен бути зафіксований гомілково-стопний суглоб. Звісно, що взуття повинно бути із натуральних матеріалів, мати, якщо не повністю шкіряне, то хоча б шкіряну устілку, для того, щоб не було заплівань і інших таких проблем неприємних. І обов'язково взуття повинно мати ортопедичну таку устілку, яка буде підтримувати ще не повністю сформований у дитини звід стопи або склепіння стопи. Крім того, взуття не повинно бути абсолютно пласким або навпаки на підборі високому. Тобто в нормі п'ятка повинна бути дещо припіднята по відношенню до передньої частини стопи. Таким чином ми зменшуємо навантаження на п'яткову зону і зменшуємо навантаження на ахілове сухожилля. І в такому взутті дитина може абсолютно вільно пересуватися, у неї не буде виникати болісних відчуттів і дійсно її стопа буде правильно формуватися. Це буде профілактикою плоскоступості і проблем з хребтом у подальшому. Взуття обов'язково повинно бути по розміру, взуття, яке менше за розмір, яке залишилося з того року, але дуже хочеться, щоб дитина його ще доносила. Це неправильно, тому що воно буде утискати, воно буде натирати, воно буде погіршувати кровообіг в стопи. І взуття, яке більше за розміром, також воно не є правильним, тому що нога дитини буде хитатися, і це, по-перше, це ризик травм, дитина буде підвертати ноги. І знову ж таки стопа вона буде розпластуватися. А взуття повинно бути якраз по розміру, воно повинно фіксувати стопу, воно повинно амортизувати ту вагу і те навантаження, яке на стопу у нас здійснюється, воно повинно бути комфортним. Звісно, що правильне взуття воно не може бути дешевим, як шкіряне взуття не може бути дешевим. Тому тут у матусь є вибір або зекономити і мати проблеми у подальшому, або все ж таки купити один раз правильну пару взуття, носити її один сезон і знати, що стопа твоєї дитини захищена і в подальшому це захистить від багатьох проблем опорно-рухового апарату.